Дизайн та Vita – це назва нових смартфонів від компанії ZTE, лінійки Blade V50. Вони отримали чудове оновлення зовнішнього вигляду та тепер хизуються чималим об'ємом накопичувача. Та що ще можна знайти в цих новинках? Ми в усьому розібрались, щоб розповісти вам про основні особливості, характеристики, продемонструємо вам фотоможливості та тести автономної роботи. Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал Алло. Тут публікують актуальні акції, знижки, новини із техносвіту та безліч різноманітного цікавого контенту, який допоможе вибрати товар саме для вас. Підписуйтесь за посиланням в описі, а ми йдемо до ZTE. Комплектація новинок стандартна і включає в себе, крім смартфону, захисний чохол, плівку, яку раджу відразу наклеїти на екран для захисту від подряпин. І в комплекті також знаходиться кабель та блок живлення потужністю 22,5 Вт. Девайси мають немаленькі габарити, вагу понад 200 грам і товщину 8,3 і 8,4 мм. В моделях V50 Vita і дизайн відповідно. Та смартфони отримали пласкі, зручні грані корпусу, на яких знаходяться роз'єми USB Type-C, 3,5 мм джек для підключення навушників. Також на корпусі ви знайдете слот під 8 карти і карту пам'яті, якою можна розширити вбудовану пам'ять, об'єм якої починається від 128 ГБ в моделях Vita, та V50 дизайн хизується двома модифікаціями на 128 і 256 ГБ накопичувача. На правій грані обох новинок ви знайдете кнопки регулювання гучності та живлення, в яку монтований сканер відбитків пальців. Він дозволяє швидко розблокувати смартфон та відкрити для себе дисплеї новинок. Та ззаду смартфони мене здивували кількома речами, та в першу чергу острівок під камери. Він має гарний різнокольоровий перелив в обох моделях. Задня кришка у V50 Vita має матове, хвилясте покриття, а ось дизайн хизується пласким, глянцевим склом. Таке зазвичай зустрінеш в більш преміальних моделях, але ZTE вирішили всіх здивувати. Переходимо до передньої панелі, і обидва девайси мають спільну рису. Частоту оновлення 90 Гц, що забезпечує плавність при роботі з інтерфейсом та в меседжерах в соціальних мережах, але відмінності також є. ZTE Blade V50 Vita оснастили 6,75-дюймовим IPS-екраном, роздільною здатністю HD+, тоді як V50 Design отримав більш просунутий дисплей, діагоналю 6,6 дюймів, та з роздільною здатністю Full HD+. Та в обох моделях ви можете насолодитись якісним зображенням зі збільшеною деталізацією в моделі Design. На них з комфортом можна переглядати відео чи грати в ігри, що дозволить 8-ядерний процесор Unisoc T606. Цей SoC надає приємну роботу інтерфейсу MyOS. І навіть після зміни різноманітних параметрів системи, Unisoc забезпечує чудову швидкість роботи. Та ви можете пограти як в таймкіл ігри, так і в онлайн-проекти на кшталт COD Mobile зі стабільним інтернет-з'єднанням, завдяки підтримці новинками Wi-Fi 5. Також девайси мають Bluetooth 5.2 та NFC-чіп для безконтактної оплати, використовуючи сервіс Google Pay. А об'єму оперативної пам'яті вистачить для зберігання фоні будь-яких необхідних задач. V50 Vita хизується 6 ГБ вбудованої, і ви можете розширити її до 12 ГБ, тоді як V50 Design має об'єм 8 ГБ, з можливістю розширити її аж до 18. Але яку очікувати автономну роботу від новинок? ZTE V50 Design оснастили батареєю на 5000 мАч, і він має ось такі показники в тестах. 9% за півгодини гри і 7% за півгодини перегляду відео в YouTube. А ось V50 Vita має об'ємний акумулятор на 6000 мАч, що дозволяє отримати круту автономну роботу. Та ось тести. Розряд 8% за півгодини гри в COD Mobile і 5% за півгодини перегляду відео в YouTube. Та перейдемо до камер новинок. І вони порадують основним сенсором на 50 мегапікселів з апертурою f1.8. І вони підтримують авто HDR. Смартфони мають чудову деталізацію і приємну передачу кольорів. Додатковий сенсор для визначення глибини об'єктів дозволяє робити портретні фотографії. А фронтальна 8-мегапіксельна камера порадує якісними селфі. Ну і нічний режим в обох смартфонах дозволить отримати максимум від сенсору при недостатньому освітленні. Крім того, смартфони мають макросенсор на 2 мегапікселі, що надає чудові фото при фотографуванні з близької відстані. Ну і залишився приклад відеозйомки. І робимо ми його на ZTE Blade V50 Vita і V50 Design. Можете зацінити, як вони записують голос, а також як вони змінюють експозицію, наскільки швидко смартфони переводять її, чи немає ніяких ривків. І давайте трохи пройдемось.
Ну і наостанок – звучання новинок. Вони мають основний – монодинамік, який знаходиться поряд з USB та IFC роз'ємом. Він має достатню гучність для комфортного перегляду фільмів чи відео на YouTube, навіть в гучному місці. Тому ZTE Blade V50 Design та Vita – це чудові смартфони, що мають гарний об'єм накопичувача, чудовий час автономної роботи та бездротові інтерфейси, що забезпечать гарне інтернет-з'єднання і оплату покупок за допомогою сервісу Google Pay. І на цьому ми завершуємо наш огляд. Дякую за те, що дивились відео. Ставте подобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!